згадати все, щоб забрати все. Майно ворогів нам потрібне для того, щоб завдавати їм поразки за їхні ж гроші. Як у нас з конфіскацією багатств держзрадників, колаборантів і путінських посіпак? Про це, власне, наша програма. Нещодавно Верховна Рада ухвалила відповідний закон відразу з правками президента Зеленського. Того самого законів і механізмів український уряд справедливо очікує від всього цивілізованого світу, а надто що там, в усьому цивілізованому світі, російських активів наморозили на $1 трильйон. 1 трильйон – це одиничка і 12 нулів – це величезна сума. Які шанси нам отримати це на свою відбудову? Це найбільша в історії заморожена сума. До того ніколи не було таких розмірів санкційної політики. Наші шанси залежать від того, наскільки злагоджено будуть працювати всі органи державної влади і громадянське суспільство на те, щоб забезпечити конфіскацію цих коштів на користь України. Але я хочу сказати головну річ. Україна стала другою країною у світі після Сполучених Штатів, в якій запроваджено інструмент конфіскації активів підсанкційних осіб. Медведчука ми вже можемо потрусити як липку? Як тільки цей закон буде опублікований, орган, який буде визначений урядом для виконання закону, може займатися і питаннями конфіскації активів, в тому числі пана Медведчука. В якій перспективі ви цього очікуєте? Ну, це залежить від Офісу президента, позбавлення людини майна, яка під санкціями. Це один з видів санкцій. Звичайно, закон цей передбачає, що все майно особи підлягає конфіскації. Крім Медведчука, хто ще у ваших списках з одіозних осіб? І взагалі, скільки там буде народу з часом, коли все запрацює як потрібно? В наших списках всі росіяни, всі білоруси і всі належні їм компанії. Ці списки будуть передані тому органу, який буде виконувати закон, звертатись до Вищого антикорупційного суду з конфіскацією майна. Серед іншого там є активи таких осіб, як Дерипаска, Фрідман та Абрамович. Про яку суму може йтися загально? Ті активи, які ми на сьогодні ідентифікували, їх, звичайно, буде в рази більше, це $10 мільярдів. Звичайно, цього недостатньо для компенсації втрат, але все одно $10 мільярдів – це суттєві кошти, це п'ята частина державного бюджету. За вашими відчуттями, ми можемо отримати це все на користь української армії чи відбудови ще, поки тривають воєнні дії? Саме це і передбачено законом, який ухвалений парламентом. Все буде залежати від того, який буде темп виконання закону з боку органу, який визначить Кабінет міністрів, і з боку Вищого антикорупційного суду. Які шанси, що от всі оці от падлюки, про яких ми говоримо, які спричинили оці страшні події на території України, втратять все? Чи можуть вони щось заховати? Я відповім так на це питання. Це залежить все від того, якщо ми в червні не побачимо перших вироків за колабораційну діяльність, це значить, що ми їх, скоріш за все, не побачимо взагалі, як це було в 2014 році. Ну, загроза серйозна, червень близько. Чи є у вас відчуття, що в Україні і в світі повне сприяння цьому процесу є? І що не вийде на гір? В світі є повне сприяння цьому процесу. Чи всі країни розуміють це? Чи от якісь країни будуть протистояти цьому процесу? Ті країни, які заморозили ці активи, висловили політичну готовність на те, щоб розробити і імплементувати в закони механізми обернення таких активів на користь України. Вони теж мають вписатися в період до початку червня? Ні. Це, очевидно, буде більш довгий процес. Мені здається, було б доцільно, якби ці країни розглядали питання компенсації витрат, які вони несуть на підтримку України, також за рахунок цих коштів Росії. Це створило б зацікавленість не тільки Україні в тому, щоб цей договір міжнародний був реалізований, а й самих країн, де розміщені ці активи. А чи будуть подавати в міжнародні суди, щоб цього всього не сталося? От люди підсанкційні, про яких ми говоримо. Вони вже подають в міжнародні суди. Кілька російських олігархів подали, мені здається, пан Мардашов, якщо не помиляюсь, вже подали в Європейський суд. Міжнародні суди зазвичай як до цього ставляться?
Тобто вони заодно з усім прогресивним світом, чи в них може бути своє бачення? Міжнародні суди керуються правом за наявності підстав для накладення санкцій, такі позови відхиляються. Наскільки мені відомо, більшість таких позовів в минулому не принесли результату тим, хто звертався з ними. Тобто міжнародні суди можна вважати друзями України? Вони друзі права, а право і правда на боці України. Чи можливі такі от корупційні процеси, якщо до вас потягнуться люди з валізками бабла і захочуть купити собі індульгенцію? До нас точно не потягнуться, тому що НАЗК не буде відповідати за конфіскацію активів. Ми лише напрацювали базу даних про майно, ми підготували проект закону, який був прийнятий парламентом, і готові передати тому органу, який буде цим займатись, відповідні матеріали. Очевидно, що процес конфіскації активів осіб, причетних до війни проти України, є висококорупційним процесом. Для того, щоб зробити його більш публічним і менш корупційним, ми розробили портал sanctions NAZK.gov.ua. Ми зробили безпрецедентну в світовій історії роботу, опублікували понад 12 тисяч фізичних осіб, причетних до війни, фактично нарізали на шматочки всю російську військову і державну машину, всю їхню систему, яка займається веденням війни, опублікували 3 тисячі юридичних осіб, які причетні до війни, і займаємося адвокацією накладення на них санкцій серед наших партнерів в США, в Євросоюзі та в усьому світі. Як тільки буде підписаний закон 7194, наша Рада національної безпеки і оборони накладе санкції на найбільшу кількість осіб в історії світу. Після нашої перемоги над Росією, чи продовжиться ця робота, чи буде потреба ще щось шукати і відбирати на користь демократичних процесів? Санкція в Україні передбачає, санкція у вигляді конфіскації майна, передбачена до застосування лише в період воєнного стану. Ну, тобто, що встигнуть забрати до завершення бойових дій, то заберуть. Воєнний стан передбачений не тільки на період бойових дій, а, наприклад, на період демілітаризації окупованого Криму або окупованого Донбасу і повернення на терени цих міжнародно визнаних територій України української влади. Принцип роботи Національного агентства полягає в тому, що у нас немає жодного проєкту, який би не робився в партнерстві з кимось. Це значить, що ми працюємо з усіма українськими журналістами, з усіма російськими журналістами, з усіма українськими громадянським суспільствами, громадськими організаціями, з такими самими опозиційними організаціями в Росії. І більше того, у нас є серед наших партнерів, звичайно, я не можу їх називати, це діючі високопосадовці російської як цивільної, так і військової влади. Угу, які працюють на демократію в Росії в перспективі. Так, ми сподіваємося на швидкий розкол російських еліт і усунення військового злочинного російського режиму від влади. Оскільки перед вами я спілкувалася з рухом «Чесно», мені цікаво, як виглядає ваша співпраця от конкретно з «Чесно». Співпраця з «Чесно» виглядає наступним чином. У нас є департамент конфлікту інтересів, який виявляє факти, коли особи діють всупереч публічному інтересу. Колабораціонізм – це дії всупереч публічному інтересу. Тому ми ведемо списки осіб, які здійснюють колабораційну діяльність, де у нас є такі відомості. Ми передаємо їх Службі безпеки України і також звіряємо цю інформацію шляхом взаємообміну її з рухом «Чесно». Ми навіть з колегами намагалися зробити портрет потенційного зрадника. Ну, от, типу, зібрали, ну, таке збірне характеристики. Який портрет потенційного зрадника? Це там людина в основному там 50-60, яка була... Яка добре пам'ятає Союз? Не знаю, чи вона... Ну, Союз, напевно, пам'ятає, але була дуже часто в одних заборонених партій, чи то комуністична, чи то партія регіонів, чи то ОПЗЖ, чи якісь оці осколки, опозиційний блок, чи щось дрібніше. Тобто, фактично, вони всі мають плюс-мінус якесь політичне минуле і пов'язане з цими партіями. Тобто ти стаєш сьогодні зрадником, ти маєш оце от ставлення до Росії, до там цих зв'язків. Ти продаєш дуже суетно і дрібно багато років поспіль. От, ми працювали давно над політичною пам'яттю, вже майже 5 років збираємо інформацію про всіх таких політичних негідників і гідників, різне буває. От, але ми потім зрозуміли, що політики – це, ну, не найбільше зло.
в реєстр потрапили і правоохоронці, які прямо цілими відділками переходили на бік ворога. Так? А потрапили медійники, які дуже багато докладалися до того, щоб руський мір сюди прийшов. Так? І судді – це набагато ширше. А якщо я підозрюю, що мій сусід – падлюка і колабораціоніст, але при цьому він не журналіст і політик, я можу звернутися до вас, залишити якусь інформацію? От, до речі, як ми збирали цю інформацію? Ну, частина – це з відкритих джерел, повідомлення про підозру, сайти там СБУ, ДБР, ну така частина. І також ми відкрили форму, коли ми закликали людей повідомляти інформацію. Ну, це було або нам на Фейсбук писали, або нам на пошту, або ще була Google форма. Тобто всі способи, як людині легко буде повідомити. І да, там були такі повідомлення багато, от або просто прізвище, ім'я по батькові, або з моїм сусідом щось не те, ви маєте його перевірити. Були повідомлення, чимало таких повідомлень. Просимо поточнити. Потім ми вже трошки порівняли комунікацію і почали говорити не просто там повідомляєте, хто зрадник, а повідомляєте факти. Почали пояснювати, що у вас має бути або ж фото, або відеозапис, або скріни, де він щось закликає, чи робить якісь заяви, чи те, навіть про що говорить себе в Фейсбуці. От, і коли вже попросили з фактажем, повідомлень стало менше, але вони стали якісніші. Як, умовно кажучи, відбувається кастинг у ваш список? Більша частина людей є, які мають уже підозру від СБУ або від ДБР. Є частина людей, які підозри не мають, але відверто на це заслуговують. Оце з нас були дискусії, чи можемо ми включати тих, по кому ще немає підозри. Можемо, ну тобто, якщо є там низка фактів, які відповідають методології, які відповідають там статті про державну зраду чи про колабораціонізм, з медійниками насправді найскладніша ситуація, тому що вони всі дуже активно там працювали на ватних каналах, транслювали цю російську пропаганду. Але 24 лютого всі замокли, ефіри видалились, всі вдягнули вишиванки, всі стали чемні, всі говоримо, що Росія, що це ворог, так, так, так. Ну і дехто навіть там сидить в ефірі національного марафону. Який відсоток вашого списку – це люди, в яких можна щось взяти на користь України? Ви знаєте, багатьох можна взяти щось на користь України. Якщо ми говоримо половина політики, так, то з цієї половини, десь половина, це місцеві політики, це в основному представники Херсонська область, Донецька, Луганська, трохи Чернігівської. Так, а решта такі відомі люди. Ми почали фокусуватися також на таких великих рибах. Вони зараз можуть мовчати, бо їм вигідно мовчати, так? Але до руйнування суверенітету і до того, що зараз ми маємо в країні, вони інвестували дуже багато. Це політична пам'ять. Більш ніж певна, що ці люди знову будуть балотуватися. Заборонили ми низку партій, так? Створяться нові з патріотичними назвами, і ці люди, які були при владі, вони захочуть бути при владі, і далі вони будуть лізти до цієї влади. То наше завдання, щоб ці імена стали токсичними для будь-якої політичної сили. Навіть якщо вони не отримують вирок суду, або якщо й отримують, це займе багато років, ми вже це знаємо. Наприклад, по прикладу кримських зрадників, тому що зрада там в 2014 році, от другу інстанцію там розглядають тільки зараз, скільки років пройшло. Тому що ці люди до рішення суду не потрапили ні в яку політичну партію. Раз, а друге, щоб вони не змогли бути призначені на посади. Ну, дивіться, забирати майно – це один з інструментів. Він дуже там корисний в тих умовах, які ми є, там дефіцит бюджету, це з одного боку, економічний компонент, да? З іншого боку, вони абсолютно заслуговують тим, що вони інвестували в розпад, там, чи не знаю, як правильно сказати, українського суверенітету, вони заслуговують на конфіскацію. Це пекло, яке ми їм гарантуємо до кінця життя. Так.